закликають Олександра Павєткіна качай. Ну, розхитувати намагається іноді Павєткін свій маятник. З такої позиції краще і зручніше бити такі акцентовані бокові. Все зрозуміло. Ну, але читаємо, Володимир, ситуацію. І вчасно ці спалахи гасить, принаймні поки що, на даний момент. Такий поєдинок, такий його характер, що все може змінитися в одну лише мить. Пропускають встречні джеби, дуже жорсткі джеби Володимира Кличко, але все одно йде вперед і не зупиняється. І на самом деле Олександр і його команда розуміють, що тільки в цьому спасенні, тільки в цьому шанс. Необхідно не давати ні секунди передишки. І от, собственно говоря, з цим напором приходиться мати діло Володимиру Кличко. От, як тільки зближається Павєткін на зручну для себе ударну позицію, і моментально розриває Володимир. Або зустрічаючи ударом, переважно лівим прямим, не так часто боковим, або нависаючи, клінчуючи. А от зараз доволі жорстко зустрів Павєткіна Володимир, і під правим оком росіянина гематома. Да, закривається глаз у Павєткіна правий. І это может стать большой неприятностью для него по ходу боя. Да, вот сейчас немножко стал делать паузы Александр. Не дає йому прицілитися Володимир Кличко. І от нібито підсідає для того, щоб пробити по печінці. Був кілька секунд так епізод тому такий росіянин. Але вже нема там тієї печінки. Ну, через руку зараз було. Все щільнішою стає шумова завіса. Цього було слід очікувати. Встречний удар справа доходить до цілі. Пропускає Павєткін.